Доброго дня, 17 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події середи, 3 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Три випадки порушень виборчого законодавства з 21 звернення у день президентських виборів до поліції підтвердилось. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Василь Віконський. Під час передвиборної агітації до поліції надійшло 80 звернень. З них підтвердилося 11 порушень, за якими склали адміністративні протоколи. З 21 повідомлення місце на даний момент, на сьогоднішній день, знайшло підтвердження 3 випадки, де складено 3 протоколи, адміністративна відповідальність за статтею 173 «Дрібне хуліганство», а саме це Староконстантинів, Кам'янець-Подільськ, Шепетівка. Будь-якої систематичного порушення здійснення волевиявлення виборчого процесу зафіксовано не було. Запевняю, що поліція Хмельниччини, і візьму на себе таку невелику відповідальність в зв'язку з тим, що ми являємося координаторами всіх дій органів і відомств Міністерства внутрішніх справ, готові до забезпечення і максимально будемо старатися забезпечити прозоре волевиявлення громадян. Двох жителів Хмельницької області, яких підозрюють у створенні та поширенні в інтернеті вірусного програмного забезпечення, викрила кіберполіція. Інна Глега, начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області, повідомила, вірусні програми зловмисники розповсюджували на спеціалізованих форумах та чатах бірж криптовалют під виглядом ліцензійного програмного забезпечення. Коли ж вірусну програму завантажували, комп'ютери давали збій інформації, в тому числі й конфіденційної. Це паролі, логіни до ресурсів, інформація про гаманці криптовалют, файли з персональними даними. Це дозволяло дистанційно керувати інфікованими пристроями на правах адміністраторів, стежити за користувачами мережі та прослуховувати їхні розмови. Дані використовували для крадіжок та продажу. Сума збитків встановлюється. За словами Інни Глеги, працівники Подільського управління та управління інформаційних технологій і програмування в Західному регіоні Департаменту кіберполіції спільно зі слідчими поліції Хмельниччини та керівництва Шепетівської місцевої прокуратури встановили причетність до цього правопорушення двох 28-річних мешканців Хмельниччини. Правоохоронці обшукали їхні домівки, вилучили комп'ютерну техніку, на якій зберігалося різноманітне шкідливе програмне забезпечення. Техніку направлено на експертизу. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною 2 статті 361 Карного кодексу України, а саме несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Третя школа медіаграмотності відбудеться в Центральній бібліотеці Хмельницького. Тренінги, ігри та лекції в рамках школи триватиме з 4 квітня до 2 травня. Ми будемо навчатися критично мислити, будемо розпізнавати фейки, будемо вчитися, як створюються новини, тому що медійна грамотність – це і створення інформації, як її споживати інформацію, і це ще частина цифрова грамотність. Тобто всі ці аспекти медійної грамотності ми за місяць проходимо в цій школі. Тамара Козицька додає, відокремлювати факт відсуджень, розуміти, що таке оціночна інформація, як не поширювати фейки, зможе кожен. Заняття в школі будуть проводитися раз на тиждень кожного четверга. Уперше в Хмельницькому визначили місця нерестовища на річці Південний Буг. Про це розповів начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк під час сьогоднішнього рейду на річку Південний Буг у Хмельницькому. За його словами, таких місць в області 29. Більше розповість Леся Боровець. У місцях для нерестовища, згідно із законом, заборонено рибалити в період нересту риби. Розпочався такий період з 1 квітня, розповідає начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. Цього року вперше ми визначили місця нерестовища. Усі місця нерестовища по області суворо погоджені з Інститутом рибного господарства НАН України. Вся прибережна ділянка Хмельницького водосховища є місцем нерестовища. Десь острів на водосховищі. І ось ми бачимо темнішим кольором виділено місце нерестовища, також за мостом. 1 квітня встановлено нерестову заборону. Рибалити можна одною удочкою на один гачок, тільки в дозволених місцях. А дозволено що? Тут вже не йде, не? Уже. Тут встановлено нерестовище, починаючи звідси. Хмельничанин Валерій рибалить в парку на Південному Бузі з дитинства. Найчастіше йому попадається на гачок плотва та краснопірка. У мене нема снастів таких, щоб на велику силу. У мене тоненька леска. Ну, то більш така любительська рибалка у вас. Ну, так. Да? І хочеться зловити завжди.
За вилов риби у невстановлених місцях в період нересту загрожує штраф у розмірі 680 гривень та компенсація за кожну виловлену рибину. Наприклад, за одну щуку доведеться заплатити 340 гривень, незалежно від її розмірів, каже Андрій Полодняк. Додає, дозволено рибалити лише в спеціально виділених місцях, але їх на Південному Бузі немає. Сама водойма є шляхом міграції водних біоресурсів, тому тут не визначено місць для любительського рибальства з тією метою, щоб водні біоресурси гарно віднерестилися, адаптувалися і дали гарний приріст. Місця нерестовищ та ділянок, дозволених для вилову водних біоресурсів під час цьогорічного нересту, зазначені на інтерактивній карті. Її можна переглянути на сайті Управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області, каже Андрій Полудняк. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. У 300-річній криниці на території Меджибіського замку ведуться археологічні розкопки. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіш Олег Погорілець. За його словами, аби докопатися до джерела, необхідно виняти ще 2 кубометри ґрунту. Саме на дні, припускає директор заповідника, археологи можуть натрапити на цікаві артефакти, вік яких сягає кількох сотень років. Аби опуститися на дно криниці глибиною 11 метрів, необхідно подолати 3 рівні. На кожному з них у кам'яній стіні прилаштовані дошки, на котрих стоять драбини, заввишки 3-4 метри кожна. У офіцерській вежі, у котрій зараз тривають археологічні розкопки, можна у прямому сенсі доторкнутися до історії. Ось ці дерев'яні віконні рамі – 200 років, а кам'яній кладці – щонайменше півтисячоліття. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що і криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо. І нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій Меджибіської фортеці періоду або Київської Русі, а можливо і Великого князівства Литовського. Криниця і ось така теж багатокутна вежа, яку фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході архівічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Археологи, які тут працюють, дісталися фортифікації 14 століття. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до Великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці, Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіш. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. Археолог Антон Барановський – киянин. У Меджибужі працює перший сезон. Каже, цікаві артефакти можуть бути на дні криниці. Криниця в офіцерській вежі Меджибужської фортеці, скоріш за все, ми поки що не знаємо її точне предназначення, але, скоріш за все, це криниця для забору води на випадок осад або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому, звичайно, там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни, але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайти, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час її функціонування. Якщо там ще й особлива середа зберігання через вологість, можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. За словами Антона Барановського, лише 2 метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Палацовий комплекс князів Сунгушків Ізяслої продовжує руйнуватися, повідомляє завідувач відділом охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області Сергій Шпаковський, який надав нам ці фотографії, зроблені 31 березня. За його словами, втрачаються перемички віконних прорізей в північному крилі палацового комплексу. Цеглу з однієї вже вкрали, каже Сергій Шпаковський. Начальник управління культури, національності та релігії облдержадміністрації Ірина Трунова каже, грошей на реконструкцію палацу в Ізяславі з обласного бюджету на 2019 рік не виділили. За словами Ірини Трунової, палацовий комплекс мала взяти на баланс тамтешня влада та виявити ініціативу в збереженні цієї пам'ятки. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 19 годині, тож я з вами не прощаюся.